Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире «ЮАКрым. Тема дня». В студии с вами ведущая Лариса Волошина. Министерство финансов Соединенных Штатов опубликовало документ, в котором указываются лица, против которых могут быть введены санкции. Это люди, близкие президенту Российской Федерации Владимиру Путину. Данный список ранее в прессе уже назвали кремлевским отчетом. В частности, он включает 114 российских чиновников и 96 олигархов. Сообщается, что этот список не является санкционным в отношении этих людей, за исключением тех, которые уже находятся под санкциями, пока санкции введены не будут. 29 января пресс-секретарь Владимира Путина Дмитрий Песков заявил, что Москва считает этот список попыткой США повлиять на выборы президента Российской Федерации Владимира Путина, которые пройдут 18 марта. Президент России Путин сказал, что считает опубликованный Минфином США кремлевский отчет таким, который осложняет находящиеся и так в тяжелом положении российско-американские отношения. Лидер крымско-татарского народа, народный депутат Украины Мустафа Джемилев высказался, что опубликованном Министерством финансов США кремлевском отчете опубликование данного отчета будет способствовать деоккупации Крыма. А народный депутат Украины Георгий Логвинский, вице-президент Парламентской ассамблеи Совета Европы, сказал, что опубликованный отчет, уже названный, как мы уже говорили, кремлевским отчетом, ограничит развитие бизнеса в Крыму. Подробнее о санкциях, о персональных санкциях и об этом отчете, о котором так много сейчас говорят и в Российской Федерации, и в США, и в Украине, мы поговорим с нашим гостем Богданом Еременко, украинским дипломатом, политическим деятелем, главой фонда «Майдан закордонних справ». Доброго дня, пане Богдане. Добрий вечір. От в мене питання, дивіться, насправді дуже багато висловлювань. Держдеп США говорить про те, що санкції поки не будуть введені, і Путін вже висловився про те, що цей список, за кожним з цих прізвищ стоять люди, прості росіяни, і він сказав, що всі 146 мільйонів росіян чомусь опинилися в якомусь списку. І тут в Америці, наприклад, демократ, впливовий демократ в Палаті представників Стені Гоер, він сказав про те, що санкції вони взагалі впливають тільки тоді, коли країна-порушник розуміє, що їх будуть застосовувати. Тому він критикує рішення на сьогоднішній момент Сполучених Штатів поки опублікувати список, але не вводити санкції проти всіх людей. А, наприклад, конгресмен теж демократ Раджа Крішнамаоті, він сказав про те, що він взагалі розкритикував Білий дім. Він сказав, що Конгрес майже одноголосно ухвалив санкції проти Росії з метою надіслати їй сигнал щодо втручання в американську демократію. А президент Трамп за всіма ознаками не має бажання надсилати цього сигналу. От хочеться зрозуміти, що сталося. Це дійсно напів якісь кроки, чи це важлива подія опублікування цього списку? Тут просто дуже багато нашарувань різних процесів, різної інформації. Перш за все, частково ці цитати, які от ви навели, вони характеризують подану інформацію з точки зору внутрішньополітичної ситуації в США. Ми пригадуємо, що минулого року Конгрес, який не зовсім довіряє своєму верховному командуючому, прийняв закон, яким увів санкції проти низки країн, не лише Росії. І називається фактично закон проти ворогів США. Так. Абсолютно. І в це число попала Російська Федерація. І закон сформульований таким чином, щоб обмежити можливості президента Трампа змінити політику США і проводити якусь політику щодо низки країн, в тому числі Російської Федерації. Туди входить Північна Корея, туди входить Іран, яка б не сприймалася американськими конгресменами. І, звичайно, Трампу це не сподобалося, але знову ж таки під тиском внутрішньополітичних обставин був змушений підписати цей закон.
Тому зрозуміло, що конгресмени продовжують тиснути на Трампа, особливо представники демократичної партії, намагаються використовувати, скажімо, і слідство, яке йде про можливий зв'язок передвиборчої кампанії Трампа з росіянами, для тиску на адміністрацію Білого дому, безпосередньо на главу американського уряду, на главу американської держави президента Трампа. Далі частина реакції йде з Росії. Тут зрозуміло, мені здається, що в рішенні чи в останньому розвитку подій в Вашингтоні більше американської внутрішньої політики, ніж взагалі, скажімо, російських виборів. Навряд чи хтось серйозно взагалі ставиться до російських виборів у Сполучених Штатах Америки, але росіяни, звичайно, трактують так, як їм хочеться. Зрозуміло, що будь-яку дію Вашингтона або будь-кого, в тому числі України, Росія, її пропаганда спробує показати з точки зору тиску на Росію, ворожості, ми во враждебному окруженні, в кольце на нас всі давлять, ми, значить, погибаємо, але не здаємося. Добре, тобто якщо Путін вважає за необхідне вказати, що це санкції проти 146 мільйонів росіян, прекрасно, тому що цей список, оприлюднений учора в Сполучених Штатах Америки, показує, через кого 146 мільйонів росіян потрапляють під санкції. Хоча, звичайно, ніяких санкцій цей список не запроваджує. І тепер ми підходимо до останнього питання. Список сам по собі. Що відбулося? Приймаючи закон про ворогів США, Конгрес зобов'язав, розуміючи, що мало назвати когось ворогом, треба, скажімо, і контролювати президента, і виконавчу гілку влади, і треба робити якийсь розвиток подій, оскільки було чітко зазначено, що Росія здійснила фактично акти агресії проти Сполучених Штатів Америки, втручаючись у виборче законодавство, втручаючись у виборчий процес, займаючись кібернетичним шпіонажем або кібернетичними підривними акціями. Конгрес вважає, що треба розвивати протидію, здатність США протидіяти Росії і думати, як Росію покарати. З цією метою вони зрозуміли, що фактично стали жертвою гібридної війни. І от ми фактично спостерігаємо дуже цікавий процес, коли велика потужна держава вперше пробує опрацювати законодавчі підстави для протидії гібридної війни. От ми всі добре знаємо, як Росія починає ці війни. Ми бачили це в Україні, ми досі переживаємо військовий конфлікт, який є апогеєм цієї гібридної війни. Сполучені Штати Америки зупинилися вчасно зупинили, помітили це, і тепер намагаються створювати законодавчі, правові підстави, як реагувати, проти кого реагувати, як зупиняти росіян, як на них впливати. Подивіться, я часто останнім часом наводжу цей приклад. Дуже багато фільмів фантастики, скажімо, про пришельців, які знімають американці, показують, що пришельці, прибуваючи на землю, обов'язково починають вивчати нас землян. Десь там голову відріжуть, десь там пересадять і так далі. От американці показують свій спосіб мислення, як вони ставляться до проблеми. Що вони не тікають? Вони опублікували ці... Зараз вони вивчають. Вони шукають для американської дипломатії, для американської державної машини характерно завжди пошук найдешевших, найефективніших шляхів вирішення проблеми. Це означає, що, наприклад, при продовженні російської політики просто проти цих людей, які опубліковані, їх прізвища проти них будуть введені якісь санкції, або вони будуть позбавлені грошей? А в цьому є, з одного боку, недолік того, що відбувається, за що критикують демократи, так? Тому що ви оприлюднили список, і що? Цим людям не холодно, ні жарко. З іншого боку, і в цьому є ізюминка. Тобто тепер кожен в цьому списку повинен щось очікувати, щось передбачати. Ми розуміємо, що може відбутися щось із ними. Цей список не санкційний список. Проти жодної з людини, яка 210 осіб, крім там деякі є, проти яких вже діють санкції, нічого нового не вводиться. Але тепер і ці люди, і ми всі можемо очікувати. От очікування заходів впливу – це і є поки що єдина санкція, яку вживають США. Це робиться з абсолютно продуманою метою. Сполучені Штати Америки не хочуть довести конфронтацію, як би це не показувала російська пропаганда, не хочуть довести конфронтацію США до того рівня, коли вже не буде шляху назад, лише війна. Тому вони, роблячи будь-який крок, стримуючи Росію проти Росії, вони залишають Росії можливість одуматись. Вони попереджають її. Ось це своєрідне попередження. Ми вивчили, як працює управління вашою гібридною війною.
Ми знаємо, хто приймає рішення. Ми знаємо, хто фінансує гібридну війну проти нас, в тому числі. Думайте, що з цим робити. Це фактично така завуальована, ми за вами спостерігаємо. Тобто, Так, ми вас бачимо, Оце так. цікава історія, тому що ви вже сказали про гібридну війну. Ну, це такий, насправді це сталий вже термін. Я просто про що? У нас оці санкції Сполучені Штати вводили проти Радянського Союзу під час Холодної війни. І це цікава історія. Росія воює проти цивілізованого світу кібернетично, інформаційно, а цивілізований світ санкціями. І це ми про що говоримо? Про нову холодну війну? Ну, це якась конфронтація. Поки що багато хто з політологів, оглядачів, особливо на Заході, противиться називати це холодною війною. Ну, очевидно, розуміючи, що перш за є серйозні відмінності, тоді все ж таки, окрім ідеологічного протистояння зводилось до військових загроз. І перш за все ядерною зброєю. Тут з цим поки що трохи легше, хоча не без цього. Росія здійснює військові провокації, десь там зайде в повітряний простір, десь там субмарина спливе не там, де їй потрібно було бути за міжнародним правом. Але, тим не менше, є суттєва різниця між тим, що було. І через те, пошук цієї назви, що відбувається, але абсолютно точно Сполучені Штати Америки охарактеризували те, що робила Росія на виборах в 2016 році втручанням. Хоча нападом на американську демократію. Фактично агресію. Тут знову ж таки, але все складно, тому що в Америці все теж складно. Президент Трамп відмовляється визнавати втручання, розуміючи, що визнання факту втручання російською розвідкою на його користь делегітимізує його, підриває довіру до нього, підриває довіру до його результату, переможного результату на виборах. Тому він, так би мовити, уникає називати речі своїми іменами, але ніщо не стримує Конгрес, причому навіть представників тієї ж партії республіканської, представником якої є і президент Трамп. Тому ось ми бачимо таку, знаєте, коли внутрішня політика переходить у зовнішню, зовнішнє у внутрішню, перекачування таке певне інтересів з внутрішньої на зовнішню політику. Так, і ми очікуємо, що буде далі, тому що, перш за все, і не було завдання застосувати якісь санкції. Було завдання Конгресом визначено влітку, впродовж 180 днів подати список, який вони отримали. Там є повідомлення, що кожен рік цей список буде доповнюватися, тобто він має... Насправді робота йде, тому що це те, що зобов'язав Конгрес. Насправді все ж не зводиться і санкції, і протидія Росії не зводиться тільки до цього акту законодавчого про ворогів США. Наприклад, буквально, мені здається, 26 січня, пару днів тому, було чергове розширення списку санкцій. Так, воно було, і там внесено 21 фізлісо і 21 компанія саме за Крим. Так, і це робота виконавчої гілки. Оце якраз президент Трамп, його міністерство постійно відслідковують ситуацію і доповнюють. Тобто, бачите, це ж не те, що санкцій нема взагалі. Санкції є. Вони діють. Так, вони, на жаль, для нас, з української точки зору, не такі, що можуть розвалити Росію чи знищити її. Але вони для неї дошкульні, вони відчутні. Росія втрачає, по різним оцінкам, від сотень мільярдів до трильйонів доларів. І теж я згоден з тими прогнозами, що навіть в разі, хоча цього не станеться найближчим часом, якщо санкції будуть скасовані, їх негативна дія ще довгі роки продовжуватиметься. Більше того, скасувати їх буде дуже важко, тому що санкції, які вводяться законами, вимагають голосування в Конгресі. А у Конгресі, ніхто з конгресменів не захоче йти своїм виборцям пояснювати, ми не покарали Росію, але зняли проти неї санкції. Там є така умова, що президент має Конгресу звітувати про те, що Росія більше не чинить агресію, і має це довести. Тобто не просто розказати. Інформувати повинен Конгрес, так, те, що внести свою думку, тобто періодично про стан речей, а для скасування санкцій він повинен дійсно подати факти, що з Росією розібралися. У мене ще, слухайте, це цікава історія, це суто інформаційна така контроперація Сполучених Штатів проти Російської Федерації, тому що ви вже сказали, чекати тим паче невідомо чого, страшніше, ніж розуміти, що відбувається. Говорилося про певну закриту частину.
Що це за закрита частина? Така, чи є там якісь прізвища? Про що вона може бути? І взагалі, чи є вона? Ну, я не належу до числа тих експертів, які, значить, розказують за наявною інформацією у мене. Значить, це закрита частина є закритою частиною. Я не член Конгресу США, тому ми можемо здогадуватися, що лише можемо, ну, якісь Якщо вона є, то про що вона може гіпотези. бути? А ну тут ми можемо конструювати, що цікавить. Бачите, конгресмени, тобто законодавці американські, дали задачу вивчити ситуацію. Отже, швидше за все, оця таємна частина повинна розширювати знання про можливості Росії ведення гібридних воєн. Ну, там можуть бути інформація, ну, перш за все, там може бути, ми знаємо, що список заснований на підставі відкритих джерел інформації. Про це прямо сказано в супроводжувальних документах, які надіслані з Міністерства фінансів, яке займається найбільше санкціями в США, до Конгресу. А в той же час, звичайно, якась інформація може бути отримана агентурними даними там, технічних джерел розвідки. Звичайно, вона завжди закрита, вона таємна, навіть якщо вона просто слово в слово підтверджує те, що відомо і так з відкритих джерел. Далі там можуть бути вже аналітичні викладки, не просто про прізвища, а про суми, банківські рахунки, зв'язок якийсь між цими людьми, скажімо, між тією частиною мільярдерів чи багатих людей, грошових мішків путінського режиму і Путіним і його найближчим оточенням. Тобто там от подібна В принципі, там інформація. можуть бути інші ще якісь прізвища або компанії. Ну, прізвище можливо, тому що немає от у цьому списку поданому, як з моєї точки зору, там не повністю виконане доручення Конгресу, нема, скажімо, розділу про напівдержавні організації. Тобто цілком може бути, що от якісь, ну, більше інформації, прізвище навряд чи, тому що тоді це позбавлене, ну, це позбавлено сенсу. Просто тут в даному випадку відкритий список більше, мені здається, відповідає інтересам США, от якраз цієї політики відвертої, відкритої. Ми знаємо, хто ви, ми знаємо, що ви робите, думайте про те, як ми вас покараємо, бійтесь, або можете змінити Путіна. Путін, до речі, не в санкціях, не в списку. Тобто, у вас, скільки у вас там, 210 чоловік це вирішить, чи 146 мільйонів, це вам, росіянам, вирішувати. Але подумайте, що робити. Є ще таке важливе питання, це все ж таки про українську позицію, тому що там, наприклад, є Фрідман, там є Альфа-банк, засновники Альфа-банку, Сбербанку Росії, Герман Греф. Ну, слухайте, в нас половина цих організацій людей, вони прекрасно себе почувають в Україні. Наприклад, Медведчук, коли його прес-служба коментувала розмови про те, що він потрапив під санкції Сполучених Штатів, а він, я нагадую, був одним з тих, хто на цих перемовинах з кандидатом, мені здається, що Трампом, представляв Путіна, тобто не Україну, Росію. Ну, якось він там був пов'язаний в цьому. І от Медведчук каже, що він себе прекрасно почуває з 2014 року під санкціями, в нього немає проблем. Оці речі, там є люди, які є в санкційному списку, як, наприклад, Бабаков, він є в санкційному списку Сполучених Штатів за Крим. Він у нас прекрасно працює, володіє обленерго. Що ми маємо з цим робити? От ви вже сказали, що нам воно, в принципі, хотілося б більше. А ми маємо щось робити? Вводити якісь санкції, долучатися до них? Ну, от на цьому ця частина, де я міг благодушно розказувати, значить, як воно є, закінчується і починається критика. Тому що так, позиція України непослідовна і, мені здається, ми наближаємось до того моменту, коли санкції вже можуть бути накладені на Україну. За те, що вона не дотримується політики санкцій проти Росії, за те, що Росія напала на Україну. От, як би не іронічно це звучало. Це ж сигнал певний, дипломатичний, тим же Сполученим Штатам. Тут справа в тому, що, якщо, скажімо, ще там, що стосується війни, це одна справа, але це би нам могли залишити на ваш розсуд, якщо ви вважаєте за можливе торгувати якось з тими, хто проти вас воює, ваші проблеми. Але якщо ви будете торгувати з тими, хто нападає на нас, США, хто підтримує, знаєте, тобто ви теж повинні задуматись. Це цікава історія. От, наприклад, є ми партнери. І от, в принципі, ми бачимо, як це відбувається в Європі, наприклад, коли країни Євросоюзу, вони не хочуть, вони розказують там про бізнес, там бізнес-воюж, що вони такі не розказують. Але коли Євросоюз консолідовано голосує за продовження санкцій, всі країни, навіть і симпатики Путіна, долучаються. Тобто це консолідована позиція. Дивіться, ми в Україні дуже часто говоримо речі не дуже обережні. Немає країн-симпатиків Путіна. Жодної. Можливо, крім Росії. Можливо, в Білорусі ще.
от країна-симпатик Путіна. А як назвати Грецію, наприклад? Ні. В Греції, тобто при владі в деяких, або, скажімо, в парламентах деяких країн Європейського Союзу є політичні сили, які з тією чи іншою метою або виступають проти політики санкцій. Це не обов'язково через велику любов до Путіна, тому що треба торгувати, або будучи підкупленим, тобто людям хочеться торгувати, люди втрачають, є великий бізнес, який втрачає, який лобіює свої інтереси в парламентах, як в українському парламенті лобіюють свої інтереси, Але так в є в кожній країні. Вони є і долучають? партії, які, ми розуміємо, напряму фінансуються з Москви. От, наприклад, ми прекрасно там розуміємо, що Марін Ле Пен у Франції, так, або це, Орбан. Або Орбан у Угорщині, є інші, так, є, які відверто симпатизують Путіну. Але, тобто такі політичні сили є, але це не говорить про країни. Ми не можемо таке узагальнення робити. Вони Тим більше, що коли до заходить про уряди, жоден уряд Європейського Союзу, от з 2014 року, а вони змінюються, от ще не виступив проти санкцій. Ми не долучаємося. Оце велика проблема. Це те, що підриває довіру до нас. І те, що з часом може стати причиною, чому ці санкції можуть бути якимось чином в неправильну сторону видозмінені або скасовані. От ми, звичайно, не повинні давати таких підстав себе критикувати. Тим більше, що це не єдиний спосіб отримати, скажімо так, невдоволення не те слово, але викликати непорозуміння наших партнерів. Ми можемо дуже легко накликати на себе критику щодо корупції. І ми знаємо, скажімо, так, вона існує, але, скажімо, існує там глобальний акт Магнітського, де от ще, до речі, санкції, один спосіб введення санкцій проти росіян, російських олігархів і так далі. Там, що стосується корупції, відмивання, порушення прав людини, от там люди, і тут великий потенціал у багатьох українських політиків, я б сказав би. От є. Тому, так, якщо ми серйозні люди, ми, звичайно, повинні бути попереду планети, воюючи з Росією, якщо вона нас напала, а не ховатися за тим, що якесь рішення прийняли чи не прийняли в Сполучених Штатах Америки. У нас свій інтерес. От поки що наш інтерес з інтересами Сполучених Штатів Америки збігається стратегічно, але способи реалізації американці можуть грати на виснаження ресурсів з Росією. У них більше ресурсів. Ми не можемо грати на от такі от дуже довгі ігри на виснаження ресурсів, от таку от політику, значить, аби не було гірше, але хай от потрошку там будемо воювати. От наші ресурси перші закінчаться. От тому не всі інструменти, які пропонують європейці, американці, нам підходять. Хоча, ще раз кажу, стратегічно інтерес один і той самий. Вони друзі, вони готові нас підтримати. Але ми повинні завдавати тон. А поки що ми йдемо слідом за іншими. Я хотіла б, щоб ви прокоментували таку новину про те, що сьогодні в Сочі, це так от просто цікаво, що це відбувається. Кремль разом з Асадом привезли з Дамаску 1300 сирійців, якихось осіб, назвали їх сирійською опозицією і тепер пишуть там нову конституцію Сирії. І арабський інтернет, сирійці кажуть, що це не опозиція, це взагалі якісь ряжені. Я просто хочу зрозуміти, це що такий сигнал Сполученим Штатам про те, що Росія зараз щось регулює в Сирії? Дивіться, це традиційний для росіян, для імперії. Воно з одного боку комічні, дуже часто анекдотичні, такі і вульгарні ці акції, які проводять росіяни, але вони підпорядковані одній меті. Росія дуже міцно стала військовим чоботом на сирійську землю. І вона максимально намагається використати свою військову присутність для домінації в політичному житті. І от поки що політичний діалог, який вівся навколо врегулювання, вівся скажімо, з однією там правильною сирійською опозицією. Сирійська національна рада розташована, багато її представників і органів в Стамбулі, де мені довелося з ними зустрічатися і працювати. От є і інші, скажімо, місця, де вони засідають, зустрічаються. Росіяни ж намагаються просто, як завжди, створити альтернативну реальність, створити альтернативні структури. Ось ми бачили, поки що і будемо сподіватися, вони будуть невдалими, скажімо, в Криму, як вони намагаються показати, що існуючі лідери кримсько-татарського національного руху, вони якісь нелегітимні, неправильні, є щось інше краще, от з ними ми працюємо. Так? І так вони роблять скрізь. Тобто це імперська політика розділяє і володарюють. Ось так вони намагаються зараз, очевидно, цими ряженими зобразити, що є якась Сирія, з якою ми домовимось, а далі військовими методами ми притиснемо всіх. Зрозуміло. Дякую. Подякуємо нашому гостеві Богдану Єременко за прекрасну бесіду. Я з вами прощаюся. В студії з вами була Лариса Волошина. І наприкінці я хочу
ще раз нагадати те, що сказав про список Володимир Путін, що це не він, це не його олігархи, це не його чиновники, це всі 146 мільйонів росіян. Путін, як завжди, ховається за жінками і дітьми. На все добре. Для того, щоб бути у курсі подій, підписуйтесь на нашу сторінку в Facebook.